Чернівцях на центральній площі розпочали встановлення нового банера. Раніше за пам'ятником Кобзарю розміщувалось полотно, на якому було зображено історичну довідку про наше місто. Нині ж там красуватиметься символ України – величезний блакитно-жовтий стяг. Встановлення нового полотна планують завершити до 1 травня. Подробиці далі. Нині на центральній площі Чернівців триває процес заміни банера, що на стіні позаду пам'ятника Тарасові Шевченку. Замість зображення грамоти молдовського господаря Олександра Доброго, у якій зафіксовано першу письмову згадку про Чернівці, тут розташують величезний синьо-жовтий стяг. Містяни активно підтримують таку ініціативу. Це ж наша символіка в Україні. Я приїхала тільки з-за кордону. Я почула, що вдома війна, і вирішила повернутися додому. Тому раніше так, не звертала уваги. Мені подобалось і те, що була символіка, що було написано 600 років, як було в наших Чернівцях. Тепер, звичайно, найбільш актуальніше – це така, як тепер є. З прапором – це символ нашого прапора. Зараз війна йде, символічно. Як сказати, якому нам подобається? Я думаю, що це правильно зробили. Побачимо, коли кінцевий результат. Так, бо це український прапор, бо це Україна. Я думаю, що це зараз на сьогоднішній день дуже актуально. Я думаю, що так, тому що, як би скажемо, патріотизм він має бути. Гроші грошми, а патріотизм має бути. По-перше, минулий був не дуже гарний, він був вже такий більш вицвівший, декотові літери майже були невидимі, так сказати, трошки странно виглядало. Зараз, мені здається, це більш патріотично і гарно. Виглядає файно на цей час, не знаю, потім може щось змінять. До слова, новий банер планують замінити до 1 травня. Старе ж полотно передадуть військовим, які потребують такого цупкого матеріалу. Ірина Задорожна, Максим Димко, Чернівецький промінь.